кандидатів, ми розглянемо конфігурацію, яка там залишається, і тоді будемо приймати рішення. Це те, про що я казав, що проблема із необранням ЦВК в одному, в патологічній жадності президента Порошенка. Він хоче мати монопольний вплив на склад нової Центральної виборчої комісії і фактично шантажує парламент, що ви або обирайте тих, кого я подав, бо це виключно конституційні повноваження президента подавати новий склад ЦВК, або залишиться склад, старий склад ЦВК, нічим не кращий, ніж той, який хоче протягнути президент Порошенко. Вихід із цієї ситуації вони намагались знайти спочатку переламати парламент через коліно, потім, коли їм не вдалося, вони запропонували збільшити кількість членів ЦВК. 28 років незалежності ЦВК було задовольняло 15 людей, сьогодні нинішню владу, бачите, вже не задовольняє. Ви апетити свої повмірте, я маю на увазі цю нинішню владу, да? Є 15 членів ЦВК, відповідно до вимог Конституції і закону України, мають бути представлені пропорційні всі політичні сили, які є в парламенті, а не монопольний вплив влади на склад ЦВК. Ми проти цього, тому що ця монополія веде, як писали класики, до загнивання, а перефразовуючи класиків, до узурпації, до фальшування і до того, щоб українців крадуть голос. Поправка по закону про антикорупційний суд сьогодні так само буде розглядатися. Чи бачили останню редакцію, чи будете голосувати? Ми не голосуємо ні за антикорупційні суди, ні за поправки з однієї причини. Ми вважаємо, що людей обманюють, створюють ці мільярдні фінансування, нові структури для того, щоб використовувати їх у політичній боротьбі, замість реальної боротьби з корупцією. Реальна боротьба з корупцією – дві причини для корупції. Перше – це бідність, і друге – це відсутність справедливості в судах. Ми й пропонуємо реальну боротьбу з корупцією, подолання бідності, збільшення доходів українців, робочі місця, відновлення економіки. Чим менше бідних, тим менше корупції. І друге, звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, щоб надати українцям право на прямих виборах обирати суддів і прокурорів. От тоді й не буде корупції. А в нас сьогодні люди живуть на копійчані зарплати, роботи немає, хабарі беруть через те, що немає за що прожити. Судді як сиділи, так і сидять, і нам розказують про боротьбу з корупцією. Мільярди тратять на НАБУ, на усі інші так звані антикорупційні структури. Де результат? А я вам скажу, де результат. Учора звернули увагу на заяву керівництва аеропорту Київ. Трагедія 14 червня, коли літак авіакомпанії «Браво», 170 пасажирів на борту, вилетів за злітну смугу. І я потім бачив тих людей, не дай Бог комусь бути в тому літаку, чи їхні родичі. Так учора аеропорт Київ зробив заяву, що ця трагедія стала через блокування роботи їхнього аеропорту співробітниками НАБУ, які добу тримали з автоматами, все заблокували. І внаслідок цього 170 людей на борту літака внаслідок цієї дії ризикували своїм життям, безпекою і здоров'ям. Тому ми вимагаємо розслідування, я звертаюся до Генеральної прокуратури, і до Міністерства транспорту, і до всіх відповідних органів, розслідувати, що це за бардак. Внаслідок блокування аеропорту, літаків, ти летиш в літаку і не знаєш, ти сядеш на землю чи не сядеш, ти будеш живий чи не будеш. Що це за понти, що це за хаос і анархія в країні, в результаті чого сотні людей під загрозою їхнє життя. І беруть замовчую цю катастрофу. А не дай Бог би загинули люди. А не дай Бог би не закінчилось так, що всі живі остались. А що пережили ті люди, коли сідали в умовах грози, в умовах несприятливих повітряних умов і вилітали? Я колись попадав в таку ситуацію. Ти прощайся із життям уже. І до Бога вже звертайся. От я нікому не бажаю бути в таких ситуаціях. А якщо ця смертельна для сотень людей ситуація виникла в результаті дій керівників НАБУ, пожиттєво сидіть в тюрмі повинні. Свої амбіції туди в сторону. Не можуть жодні слідчі дії бути виправдані, коли становить загрозу для життя і здоров'я, і безпеки сотень людей. А особливо, коли йдеться про авіаційний транспорт, коли йдеться про режимні об'єкти, коли йдеться про життя українців. Люди й так кожен день не знають, як їм вижити, як їм прогодувати свою сім'ю. А тут прибігають якісь мавпи з гранатами у намордниках, блокують аеропорт. В результаті цього літак під ризиком знищення і вбивства сотень людей. І всі про це мовчать. Де влада? Де президент? Де правоохоронні органи? Де всі спецслужби? Хто в Україну буде прилітати і хто гроші буде приносити? Якщо вони не знають, що завтра буде, які чергові мавпи прибіжать в аеропорт із автоматами, щоб розслідувати кіоски їм якісь там не подобається. Не подобається кіоск, блокуй кіоск. А для чого ти блокуєш життєдіяльність аеропорту, в результаті чого сотні людей і їхнє життя під загрозою? Я хотів би, щоб в тому літаку були родичі керівників НАБУ. Побачив би, як би вони тоді діяли. Сергій
живе там в кварталі, мітингують власники авто з єврономерами. Сьогодні два законопроекти включили до порядку денного. Один комітетський, один при цьому очень швидко підтримувати один з цих законопроектів і взагалі як вирішувати всю ситуацію з власниками авто на єврономерах. Моя політика одна. Для того, щоб відновити національну економіку, треба знижувати податки. Дешеві кредитні ресурси, низькі податки, зниження енергозатратності і збільшення зарплат, щоб люди мали можливість купляти автомобілі і щоб платити за них помірні податки. Але водночас ми наполягаємо на тому, щоб відроджувати власний автопром і залучати нові технології з Мерседеси, інших брати у кооперацію, Тойота, непогана машина, Фольксваген, і створювати заводи в Україні, а не завозити в Україну хлам, який ніде в світі не беруть, тільки в Україні. Тобто низькі податки, високі зарплати, щоб люди могли купити собі машину і для дитини велосипед, тому що сьогодні довели людей до ручки, що дитині самоката купити не можуть, не те, що машини. Але водночас відновлення власного автопрому, власної промисловості, щоб українці заробляли зарплати, щоб українцям платили високі зарплати і податки до бюджету, а не завозимо імпортний хлам, мільярди виводимо з України, потім бомжі ходимо, побираємось по всьому світу. Тому ключовий закон «Купуй українське, плати українцям», яке ми пробиваємо, щоб національний виробник мав підтримку в внутрішньому ринку, щоб маріупольський комбінат Ілліча, Азовсталь, Запорізьсталь, інші комбінати 80% своєї продукції постачають за кордон. Чому? Тому що нема внутрішнього ринку. Відновлення інфраструктурних проєктів, будівництво житла, будівництво доріг дасть можливість внутрішній ринок взяти і заробляти тут мільярди, і не залежати від коливань і від рішень, прийнятих на зовнішніх ринках. Щоб ми не залежали від того, на яку ногу встане той чи інший лідер за кордоном. Ми повинні розвивати свій внутрішній ринок. Це інвестиції, це робочі місця для українців, це зарплати, це будівництво доріг, будівництво житла для молоді, щоб молоді сім'ї дітей народжували. І це промислові відновлення промисловості, відновлення нашого економічного потенціалу. Я читаю сьогодні чергова висер на «Українській правді», як завжди, неправда, бреше, що Ляшко не скидає каски Ахметова і футболки Шахтаря. Чого Ляшко не скидає металургійної каски? Тому що Ляшко хоче, щоб металургійні підприємства в Україні працювали. 300 тисяч людей, які працюють в гірничо-металургійному комплексі, повинні мати роботу і достойну зарплату. До речі, цієї неділі наші металурги відзначають професійне свято. Я вітаю їх із цим святом, і я зроблю все, щоб в них була робота, зарплата, щоб сировину не вивозили за кордон, щоб сировину забезпечували наші підприємства. І я буду все життя ходити і в касі металургів, і в касі шахтарів, і з вилами селян для того, щоб підтримати кожну робочу людину в Україні і навести порядок.